77 і більше відсотків. Саме таку явку намалювала Елечка-людоєдка Памфілова Путіну на цих виборах. Я нагадаю, що за попередньою інформацією з посиланням на кремлівські джерела та навколо елітне оточення Путіна, російські опозиційні видання писали про те, що планувалося намалювати явку російському диктатору на цих псевдовиборах у 75%, а сам результат його підтримки глибинним російським народам, якої нет, у 80%. Але російський диктатор вирішив не мілочитися, Наденька, так би мовити, і намалювати собі більше, якомога більше. Давайте почуємо, яка ж рекордна явка на ось ці вибори, на які ніхто не йшов, окрім як на протестні черги, відбулася на території РФ. На 10 утра в этих выборах приняли участие 87 миллионов 113 тысяч 127 уважаемых наших избирателей. То есть явка у нас впервые, она рекордная, беспрецедентная, ее не было никогда. Это 77,44%. Повторяю, 77,44%. Да, для России это высокая явка. И мы проанализировали, в общем-то, в истории новой России этого не было. І мертві, і живі, і ненароджені. Ходили всі просто такі, а вони проаналізували. Ще й двічі повторила. 77,4. 77,4. Щоб не заплутатися, скільки набрехала. Ну і тричі. Ніколи не було. І от знову Путін себе переназначив за підрахунками більш ніж 90% бюлетенів, які рахували так, що просто гай шумів, очевидно, і денно, і нічно сиділи. Він назбирав уже більше 88% підтримки. Близько того, 87-31 йому малюють. Обіцяє ось ця нешановна панянка оголосити остаточні результати псевдовиборів Путіна 21 числа. Не знаю, що вони там 3 дні будуть домальовувати. Ну, мабуть, може, хоче круглу якусь цифру побачити російський диктатор. Або будуть питати ось тих завезених спостерігачів, яких вони ще посилали з Ірану та Сирії, чи все нормально відбулося в них, наскільки демократично. Але світ це бачить, і світу не смішно, світ засуджує таке, а тим паче, я нагадаю, що ось таку явку і підтримку у 88+% Путін малював собі ще й на тимчасово окупованих територіях України, де взагалі це дійство повністю юридично нікчемне, немає під собою ніякого обґрунтування, проходило з порушенням статуту ООН, міжнародного законодавства та всіх правил під дулом автомата. Але Путін, звісно, каже, що і там його підтримували, і на це все реагує світ. Листа не буде. Ось так кажуть світові лідери, тобто вітального ніякого листа Путін ні від кого адекватного не дочекається. У Німеччині заявили, що псевдовибори в Росії не є ані вільними, ані справедливими, а їхні результати навіть нікого не дивують. Правління Путіна авторитарне, він спирається на цензуру, репресії та насильство. Вибори, так звані, на тимчасово окупованих територіях України не мають юридичної сили і є черговим порушенням міжнародного права. Йдеться в заяві Федерального міністерства закордонних справ у мікроблозі мережі X. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр не надішле диктатору Путіну листа з привітанням з приводу так званої перемоги на виборах. Очевидно, пам'ять про проведений час в укриттях під час візитів до України не дає йому теж цього зробити. Листа Путіну не буде, заявила Тагес Шпігель, його прес-секретар Керстін Гамелін. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що те, що відбувається, не схоже на вільні та чесні вибори. Та це взагалі ні на що не схоже. Цитую Кемерона. У Росії закрилися виборчі дільниці після незаконного проведення виборів на території України, відсутності вибору для виборців і відсутності незалежного спостереження ОБСЄ, написав він у мережі X. У Міністерстві закордонних справ Польщі сказали, що голосування відбувалося на тлі жорстких репресій проти суспільства, що не дає їм змоги зробити вільний і демократичний вибір. На особливий осуд заслуговує незаконне рішення Кремля провести вибори на тимчасово окупованій території України. Це демонстративне порушення міжнародного права, зокрема статуту ООН, і його можна розглядати лише як чергову спробу підірвати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Польща не визнає і ніколи не прийме проведення і результати так званих виборів на цих територіях. Йдеться в заяві. Президент Латвії Едгарс Рінкевич коротко написав у мережі X, коротко і зрозуміло:
Вибори? Які вибори? Президентські так звані вибори проходили в терористичній поки що федерації з 15 по 17 березня на тимчасово окупованих територіях України. Псевдовибори відбувалися традиційно, як і вибори єдиний день голосування вересня, як і референдум осені 2022 року, так званий під дулом автомата. Опонентами так званими теж Путіна, кого він ще й залишив, щоб такі були теж старі і нікчемні, виступили Микола Харитонов, КПРФ, кандидат нових людей В'ячеслав Даванков, який, до речі, найбільше назбирав на виборчих дільницях. Там дуже раділа Машка Алкашка Захарова, що прийшли активно голосувати 372 тисячі росіян на закордонних дільницях. Вона трохи помилилася, бо здебільшого на закордонних дільницях, а точніше біля консульств і посольств і дипвідомств Російської Федерації в інших країнах світу, здебільшого збиралися на акції «Полдень проти Путіна», а не на його підтримку. Ну і от третій був конкурент, так би мовити, глава ЛДПР Леонід Слуцький. Всі вони, як бачимо, намалювали їм мізерно мало на фоні диктатора, що дивно взагалі мав би він бути один. Для чого це розпорошування 4 віконця? То ще може попутають, ще дивіться, цей Харитонов навіть дещо схожий. Так підбирали, щоб цей Даванков, правда, що якийсь дуже молодий, не знаю, помилилися. Ну, але намалювали йому менше за Харитонова. Тут правильно, бачите, всіх розставили, щоб Путін був задоволений. За останніми даними так званої Центральної виборчої комісії Російської Федерації, після опрацювання більше 90% протоколів Путін набирає 87,21% приблизно. Але є ті, хто вітає російського диктатора з перемогою. Ну, звісно, частина не дивує, частина вже не дивує. Від решти більш ніж очікували. Пухляш Кім Чен Ін, напевно, дуже радіє Аурусу, на якому він там роз'їжджає. Лідер КНДР привітав, звісно, такого ж диктатора, як він. Путін, власне, і будує зараз на території Російської Федерації Північну Корею, навіть в ще кращих, так би мовити, традиціях. Папа Римський Франциск, принаймні про це пишуть російські медіа, про те, що він його привітав. А ще знайшли ми, що 4 дні тому Путін вітав папу Римського Франциска з 11-ю річницею його вошествия на Святой Престол. Президент Узбекистану Шавкат Мірзієєв, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, президент Болівії Луїс Арсе, уряд Куби осторонь не лишився, привітав диктатора. Почесно. Президент Нікарагуа Даніель Ортега, президент Венесуели, ну, звісно, таке саме будує Ніколас Мадуро, прем'єр-міністр М'янми, це, звісно, треба вписати окремо на скрижалях вітальних листівок, Мін Аун Хлайн. От познайомимося, хоч словних президенти. Президент Гондурасу Сіомара Кастро. Явка, от як казала Захарова, на виборах так званих президента РФ за кордоном склала 372 тисячі осіб, і вона називається цифрами безпрецедентними. Але безпрецедентні були інші явища, тому що насправді показували, демонстрували своє ставлення до цього фейкового електорального процесу росіяни в інший спосіб. І не ставлячи галочки за Путіна, навпаки проти нього, підпалювали дільниці, заливали все чорнилами або зеленкою, урни, бюлетені, псували їх. І Кирило Буданов, очільник ГУРМО, проаналізував, що відбувалося, що значить ці процеси на території Російської Федерації, і заявив, що в Російській Федерації відбувся бунт виборчих скриньок. Ніде у світі за всю історію виборів, говорить головний розвідник України, не було такої кількості знищених та зіпсованих виборчих скриньок. Голова Гурміноборони України Кирило Буданов заявив, що російський диктатор Путін стає в очах інших країн нестабільним правителем, який не може забезпечити лад у себе на виборах навіть. І ситуація ще на території Білгородської та Курської областей, там по-особливому проходило голосування. Яскраво під звуки сирен було це торжество вибухів, обстрілів, евакуації місцевого населення. І це було теж яскравим прикладом того, що в Путіна багато процесів, зокрема і в регіоні, виходять з-під контролю. Про це Буданов сказав під час віртуального виступу на форумі російських добровольців. За словами керівника ГУРМО, підрозділів на кшталт Легіон Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону незабаром ставатиме дедалі більше, оскільки Росія починає прокидатися. Буданов зазначив, що проведення обмеженої військової операції, ось таке визначення він її дає, на території прикордонних областей РФ є спробою російських громадян звільнити свою ж країну від старої людини та її поплічників, які узурпували владу, змінили під себе конституцію та живуть в альтернативній реальності. При цьому Буданов додав, що вибори в Росії були нелегітимними.
У РФ почався масовий бунт виборчих скриньок. Ніде у світі за всю історію виборів не було такої кількості знищених та зіпсованих виборчих скриньок. І який би результат не написала російська ЦВК, це фальшивка. Адже не лише у прикордонних областях вибори не відбулись. Путін розуміє, що в очах світових лідерів насамперед КНР він стає нестабільним правителем, який не може забезпечити порядок на виборах у себе в країні. Він показує себе слабаком перед своїм народом та своїми елітами. Слабкість – це те, чого він боїться найбільше. Те, що зараз відбувається у РФ, послаблює режим взагалі і Путіна особисто. Але в Путіна інший хворобливий погляд на всі ці процеси. Він, який за кілька днів до виборів за день закликав іти проявляти демократичну волю російському суспільству, потім в п'ятницю, в перший день цього фейкового шоу 15 числа, казав, що йдіть навіть під обстрілами голосуйте, бо в нас же ж демократія. Називає свої фейкові вибори найбільш демократичними в цьому світі і, як пишуть російські пропагандисти, надсилає шайбу у відповідь Сполученим Штатам, які засуджують також ось такі незаконне проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, і взагалі все це з Вашингтона оцінюють як абсурдний процес. Але Путін каже, що це в Штатах вибори, в Сполучених Штатах Америки не можна назвати демократичними, на відміну від виборів у Росії. Він заявив про це напередодні, виступаючи перед журналістами з такою радістю, що знов сам себе перепризначив на 5-й термін після того, як завершилося це фейкове голосування на виборах президента Росії. Путін каже, якщо ви хочете дізнатися мою думку щодо того, демократичні у нас вибори чи ні, я вважаю, що так, демократичні. І навпаки, у деяких країнах, наприклад, у вашій країні, хіба можна вважати демократичним використання адмінресурсу? Ну, давайте почуємо, як той, який взагалі не використовує адмінресурс, звинувачує в цьому інших. Такова жизнь. Если вы хотите узнать мое мнение по поводу, демократичны ли у нас выборы или нет, я считаю, что демократичны. И наоборот, в некоторых странах, например, в вашей стране, разве можно считать демократичным использование административного ресурса для того, чтобы нападать на одного из кандидатов в президенты Соединенных Штатов, используя в том числе и судебные инстанции? Ну так, звісно, це ж взагалі це так діє тактика і риторика російського диктатора. Він завжди в усьому звинувачує інших. І це перекладає і дзеркали ті події, які насправді розв'язує він, тобто війни, ті події, які відбуваються на території Російської Федерації, про якісь порушення. Він каже, що то інші всі винні, всі втручаються. І пам'ятаєте, як казала Елла Памфілова, падонки, 141 стаття Кримінального кодексу вам всім світить за те, що ви псуєте бюлетені і посягаєте на такий святий демократичний процес, як вибори на території Російської Федерації. Не святий, не демократичний, не легітимний Путін, при цьому виступаючи з нагоди свого чергового переобрання на 5-й термін, фактично 6-й, бо ми розуміємо, що Медведєв був такою прокладкою між його термінами, він насправді ні на що не впливав, причому в усіх сенсах слова прокладка він і функціонував. Так от Путін далі продовжує свою войовничу риторику, далі говорить про те, що він буде атакувати країни НАТО і стверджує, що під час свого нового президентського терміну буде вирішувати і далі завдання війни проти України, буде зміцнювати армію. Крім того, він заявив про плани, знову він про них говорить, створити так звану санітарну зону в Україні. При цьому він не бачить, що на території Курщини і Білгородщини вже створюється в нього санітарна зона. Ось там. Може він, звісно, про це говорить, просто переплутав дещо регіони, свою територію і чужу незаконно, тимчасово поки що окуповану. Путін заявив, що потрібно вирішувати завдання спецоперації. Це він, так нагадаю, називає війну, зміцнювати обороноздатність та збройні сили, тобто рештки, які від них в нього залишилися. Ми змушені, каже він знову, натякаючи, що їх постійно хтось атакує, у прямому розумінні слова зі зброєю в руках захищати інтереси наших громадян, каже російський диктатор. На запитання, чи вважає він за необхідне захопити Харківську область України, так він знову мріє, марить про те, Путін відповів, що якщо напади продовжаться, то Росія створить буферну зону з більшої частини української території для захисту російської території. Так що ж він захищає? Від своїх ж росіян, які йдуть з російським паспортом і визволяти? Чи НАТО те в його хворій уяві досі продовжує атакувати Білгородщину і Курщину?
всі 32 країни-члени-учасниці зібралися і пішли, бо їм дуже треба і Курщина, і Білгородщина. Я не виключаю, каже Путін, що враховуючи трагічні події, що відбуваються сьогодні, ми будемо змушені в якийсь момент, коли визнаємо це доцільним, створити якусь санітарну зону на цих територіях, що знаходяться сьогодні під київським терористичним режимом. Ми з вами, тобто. Але в подробиці вдаватися він не став, того що він цю санітарну зону створює уже пів свого життя, 11-й рік війни.